індустріальний парк – це промислова ділянка, можливою площею від 15 до 700 гектар, де можуть розміщуватися або одне велике виробництво, або кілька об'єктів нерухомості з різним функціоналом. Це можуть бути промислові підприємства, склади і логістичні центри, офісні та бізнес-центри, оптові магазини та шоуруми, R&D-лабораторії та дослідні, навчальні і наукові центри, митні термінали, виставкові центри, автопарки, будівлі керуючої компанії, готелі, хостели, їдальні, медичні центри, гаражі, парковки, СТО-заправки, збір та утилізація відходів виробництва, сонячні електростанції тощо. В умовах сучасної конкуренції створення індустріального парку чи не єдина можливість відродити промислові традиції Сміли. Про це представники місцевої влади 9 вересня говорили з експертом консалтингової агенції «Системні рішення». Його запросили у Смілу презентувати алгоритм концепції індустріального парку. Зараз для того, щоб вижити, треба думати про майбутнє, треба думати наперед, на 5-10 років. Зважати на діюче законодавство, на концепції, на тенденції, які в нашому житті відбуваються, і орієнтуватися, щоб бути першими, а не пасти задніх. Тому от одна із таких якраз тем – це створення індустріальних парків, які в майбутньому дадуть залучення виробництв, створення робочих місць, розвиток взагалі нашої території. Тому що це, ну, це і податки місцевий бюджет, і це спонукає, в принципі, розвиток нашої території. Ми зараз бачимо, що ми не в найкращому стані знаходимося, але ми віримо в те, що майбутнє буде непогане. Тому і зараз робимо якраз розробку концепції індустріального парку. Ми вже виділили земельну ділянку на околиці міста, на Кам'янській трасі. Це 49 гектарів землі. Вона використовується зараз як земельна ділянка СГ призначення, але потенційно вона вже внесена в генеральний план як індустріальний парк, на якому можуть бути розміщені виробництва. Не шкідливі, тому що захисні зони не великі у нас там в тому місці, але це можуть бути логістичні компанії, виробництва не шкідливі, там переробна промисловість і таке інше. Саме головне, що зараз держава вже стимулює розвиток таких територій. Буквально пару днів назад вже були внесені зміни в закон про індустріальні парки, де стимулюється їх створення. Виділено порядка 6 мільярдів гривень, які на протязі найближчих 3 років по 2 мільярди будуть вже виділятися, чи 6, чи 8 мільярдів, якщо я не помиляюсь, будуть виділятися якраз на для того, щоб стимулювати створення індустріальних парків, відшкодовувати саме створення інфраструктури, тому що що таке індустріальний парк? Пріоритет віддається вільним від забудови територіям, це чиста територія, до якої повинна бути підведена вода, газ, електроенергія, каналізація. Тобто вона повинна бути повністю підготовлена для того, щоб інвестор зайшов і без витрат часу відразу почав будувати. Сучасні технології дозволяють будувати завод буквально за 6 місяців, до року це створюється нове підприємство практично. Тому наша задача якраз підготувати цей майданчик. Ми зараз дуже вдячні якраз нашим колегам, які працюють із Державної школи управління імені Сергія Нижнього і Інституту майбутнього, які нам допомагають розробляти нашу стратегію розвитку нашого міста. І допомагають якраз в роботі про створення індустріального парку. Робота розпочата. У нас, я ще раз повторюсь, в детальному плані, в генеральному плані вже є ця територія. Перше рішення декларативної сесії ми прийняли ще місяць назад про створення індустріального парку. Зараз ми пропрацюємо по результатам сьогоднішньої зустрічі якраз геологію, геодезію, зміна цільового призначення земельної ділянки, тобто визначимо потенціал, що ми туди можемо підвести, яку потужність електроенергії, ну, що від цього залежить і потужність того виробництва. Тому робота розпочата, я певний, що нам ще далі буде про що говорити. Поки що перший етап, ми починаємо, і є надія, і бажання до кінця року, щоб ми вже створили концепцію цього індустріального парку за допомогою наших колег і зареєстрували наш парк уже в Міністерстві економіки, і коли його вже зможуть дійсно побачити інвестори. Інвестори і українські, і закордонні. Валерій Тутвасів розповів смілянам про позитивний досвід сусідньої Чехії, адже ця країна першою у Європі розпочала будівництво індустріальних парків і нині демонструє взірцевий приклад успішного їх функціонування. У 2004 році Чехія зайняла перше місце в Європейському Союзі щодо залучення прямих іноземних інвестицій. Тобто вони стали кращими за рахунок якраз індустріальних парків. Чехи були першими, да, і вони як взірець. Коли вже в Чехії стало тісно, да, пішли в Словаччину.
якраз словакам що допомогло? То, що був приклад Чехії, і то, що великі автовиробники почали шукати ділянки корейські, французькі. В Україні успішний досвід створення індустріальних парків має Вінниця. Нині там реально працюють цілих 3 такі парки. І це може слугувати прикладом для Сміли. Через те, що в Україні ситуація є з військовими діями, да? Вже, скажімо так, неопределенність щодо подальшого майбутнього, чи буде щось, чи не буде. Інвестори в приватних розмовах говорять, що вони поділили Україну такі на 3 зони. Там, зелена, жовта і червона зона. Зелена зона – це приблизно кордон 39-го року. Жовта зона – це так до Дніпра. А далі вже червона зона. І тут можете подивитись європейські транспортні коридори. Це коридори Східної Європи і Україна, які коридори задіяні в Україні. От в перспективі все, що знаходиться на оцих коридорах, все буде цікаве для іноземного інвестора. Ми, Сміла, знаходимося трошки в стороні, але не набагато, да, в жовтій зоні, як і Вінниця, до речі, теж в жовтій зоні. І тут вже буде залежати від того, наскільки ви захочете підготуватись, да, і будете самі в змозі залучати іноземного інвестора. Учасники зустрічі говорили про те, що іноземним інвесторам сьогодні більш цікаві ділянки Greenfield, тобто зелені зони без забудови. Саме таку ділянку пропонує і Сміла. Нині лише потрібно вирішити питання розбудови на ній певної інфраструктури, яка б привабила інвесторів. Я вважаю, що є потенціал в Смілі, є наявне населення, 60, більше 60 тисяч, да. Не так далеко місто Черкаси знаходиться, де також є трудовий ресурс. Крім того, є традиції промислові в місті Смілі, і це дуже важливо. Насправді, вважаю, що та ділянка, яка пропонується в Смілі, вона досить велика і має гарне розташування. Тому я думаю, ми всі попрацюємо і зробимо якісну концепцію, зробимо якісний план рекламування і маркетингу цієї ділянки. Маю надію, що будуть залучені кошти і державного бюджету для будівництва інфраструктури для індустріального парку. І таким чином ми будемо робити все можливе для того, щоб залучити іноземного інвестора в Смілу, зробити цей регіон динамічним і так, щоб він розвивався економічно досить стримко. Бо зараз я бачу, що цей центр країни, Черкаська область, він трошки відстає від інших регіонів, і ми хочемо зробити, щоб придати динаміку цьому розвитку. Я думаю, нас це вийде. Проте представник консалтингової агенції, вже маючи власний досвід створення індустріальних парків, наголосив смілянам, що це процес не швидкий і розраховувати на феєричний результат одразу не варто. Але якщо нічого не робити зараз, то Сміла, маючи величезний потенціал, так і не використає його навіть через 3-4 роки. Підготовка, створення індустріального парку, нове виробництво – це взагалі не швидкий процес, але можна інтенсифікувати і вийти, наприклад, на те, щоб в слідуючому році, 2022-му, розробити проєктну кошторисну документацію для підведення мереж, написати проєкти ДФРР і в державний бюджет для того, щоб будувати інфраструктуру. І в 2023 році вже отримати кошти на будівництво інфраструктури. Після цього можна говорити вже про виробництво. Але залучати інвестора вже можна і на етапі створення концепції індустріального парку і реєстрації в Кабінеті міністрів України. Вже тоді, коли буде створений індустріальний парк, можна говорити з потенційним інвестором. Таким чином він зможе брати участь навіть на етапі розроблення проєктно-кошторисної документації і будівництва інфраструктури, допомагати таким чином і будувати вже під себе. Такі приклади є, їх багато, і взагалі у Вінниці був саме такий приклад. Сміляни у ході зустрічі скористалися нагодою отримати фахові консультації експерта щодо певних нюансів безпосередньо процесу створення індустріального парку. З'ясували суперечливі питання зміни земельного призначення ділянки, на якому етапі можлива реєстрація тощо. Загалом представники влади висловили серйозні наміри не лише завести в місто нове виробництво з допомогою іноземних інвесторів, а й відродити ті промислові потужності, що Сміла втратила після розпаду Радянського Союзу. Сміла потужне промислове місто, територія радіоприладного заводу. Це Greenfield, Brownfield, так званий. Да? Це ви ж бачили. Будівлі, споруди, які занедбані, розвалені і так далі. Інвестору перед тим, як почати виробництво, треба масу сил і коштів витратити для того, щоб привести до ладу.
От, але ми раді тому, що саме на територію радіоприладного заводу зайшла компанія потужна, така як Continent Group. Вони зараз динамічно розвиваються, ми чим зможемо, допомагаємо їм в цьому напрямку. Тому і такі території теж, дай Боже, щоб заходили інвестори і освоювали, розвивали, тому що це теж робочі місця. Там теж є перспективи. Показником є і компанія там «Славна», яка теж відома на території України, за межами її технокомплекс. Також є потенціал для розвитку і машинно-будівного заводу. Зараз там теж йдуть певні процеси, і ми надіємося, що теж буде потужний розвиток. Тому ми зацікавлені, щоб всі території розвивалися. І старі виробництва, і нові. Тобто в нас повинен бути вибір і таких, і таких. Ми раді приймати всіх інвесторів, тому що нам треба розвиток, робочі місця, зарплата, податки, а це вже дасть розвиток, процвітання нашого міста. Іноземні інвестори вибирають, як правило, ділянки Greenfield, тому що вони мають свою технологію будівництва, і вони не хочуть зв'язуватись з старими будівлями, щоб їх зносити, або вичищати екологічно ці ділянки. Тому, як правило, браунфілди, тобто будівлі, які колись використовувалися, вони можуть використовуватись нашими українськими вітчизняними інвесторами, бізнесменами. І я думаю, це питання залучення саме українських інвесторів в ці території. Нині на теренах нашої країни зареєстровано з півсотні індустріальних парків. Проте тих, які реально працюють, близько 10. І від цього дуже страждає економіка. Бо лише один реалізований індустріальний парк реанімує регіон. Дозволяє створити щонайменше 2500 робочих місць, дає поштовх розвитку інфраструктури малому та середньому бізнесу, що обслуговує співробітників та потреби парку, підвищує рівень життя в регіоні, збільшує попит на нерухомість, готельну, комерційну, житлову. Один працівник на підприємстві створює цілу ланку зайнятості населення регіону. Тож від створення і, що важливо, успішного функціонування індустріального парку у Смілі, а для цього сьогодні є всі передумови, наше місто лише виграє.